Ми одноразово зустрічалися з керівництвом «Полтаватеплоенерго». До нас приїжджало керівництво Полтавської обласної ради, перший заступник пан Лемешко. Заслухавши всі наші претензії, заслухавши всі наші доводи щодо тарифів, які повинні застосовуватися до міста Кременчука, він нас запевнив, що в найближчі дні буде створена робоча комісія обласної з питань ЖКХ, так? І нас туди запросять, де буде прийнято виважене і правильне рішення щодо міста Кременчука. Я вам скажу наступне. У вівторок я зателефонував пану Лемешко і задав йому питання щодо обласної робочої комісії з питань ЖКХ, на що я не отримав відповіді. Він мене не запевнив тим, що ця комісія створена або буде створена взагалі. Він мені сказав, що ваше звернення передано керівництву обласної ради. Обласна рада передала «Полтаватепло» для того, щоб отримати від них відповідь і їхні заперечення або доводи, що вони правильно чи неправильно застосовували ті тарифи. Але ми з вами знаємо, ми з вами більше тижня, 10 днів, дві зустрічі слухали представників «Полтаватепло», і ми знали «Полтаватеплоенерго», і ми знаємо їхні доводи. І яку відповідь вони нададуть, і виходячи з того інтерв'ю, який надав пан Лунін, я розумію, що вони не відходять від своєї позиції, яку відстоювали перед нами. У мене наступна все ж таки пропозиція. У нас не раз вже лунали такі пропозиції від наших колег. Олександр Володимирович, Геннадій Михайлович, теж такі пропозиції надавав. У мене наступна пропозиція. Все ж таки, надати доручення нашому юридичному відділу разом з відділом УЖКХ підготувати зразки позовних заяв, для того, щоб ми не марнували час. І виставити на сайті міськвиконкому, для чого? Щоб коли ми вже отримаємо негативну відповідь, а я впевнений, що вона буде негативна з боку полтавського керівництва, щоб ми могли вже готуватися до суду. Сьогодні ми провели чергове засідання нашої робочої комісії щодо тарифів на тепло. І було визначено основний меседж на сьогоднішній комісії, те, що ми не чекаємо відповіді від Полтавської обласної державної адміністрації щодо затвердження тарифів для міста Кременчука, а ми вимагаємо, щоб тарифи були затверджені на рівні 24 лютого 2022 року, згідно законодавства і ініціативи президента Володимира Зеленського. Йдемо, паралельно готуємо позови для наших громадян, для наших підприємців. І якщо не буде позитивного рішення Полтавської обласної ради, ми організовано звертаємося до суду, де ми, я думаю, що вперше спочатку зупинимо ці тарифи, а потім відмінимо, так як законодавство повністю на нашій стороні. Судова перспектива на нашому боці, закон на нашому боці, закон України про мораторій повинен виконуватися, тому ми запропонували Полтавській обласній держадміністрації спочатку вирішити це питання шляхом переговорів, розуміння. Якщо вони нас не почують, ми йдемо в суд, і тарифи будуть справедливі, і ми їх повернемо на той рівень, на рівень 24 лютого 2022 року.